Привіт, я Тарас і я пожежний. Привіт, я Аліна і я навчаюсь на пожежного. А це наші допитливі помічники Алінка та Юрчик. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про вогонь. Всі ми знаємо, що вогонь приносить багато користі. А чим корисний вогонь? Ним можна зігрітись. На ньому готують їжу. Правильно. А ще гріють воду, використовують як освітлення та ще багато всього корисного. А чим вогонь небезпечний? Якщо бути необережним з вогнем, він може принести багато біди. Може статися пожежа, і твій дім може згоріти. Від пожежі можна загинути самому або втратити когось з рідних. Абсолютно правильно. Щороку в Україні гине близько 1000 людей, серед них біля 100 дітей. Як не стати жертвою вогню? Прості правила, які збережуть життя тобі та твоїм близьким, ти дізнаєшся у цьому відео. А для того, щоб біля свого будинку не побачити ось таку машину, потрібно дотримуватися простих правил поведінки вдома. Не грайся з сірниками, запальничками, свічками. Не підпалюй та не розводь вогонь у приміщенні. Не користуйся електроприладами без нагляду та дозволу дорослих. Це праски, електрочайники, фени, тостери тощо. Самостійно не вмикай газ та нагрівальні прилади, не розпалюй піч. Не грайся із горючими рідинами та предметами, що легко займаються. Не бери до рук петарди, феєрверки, бенгальські вогні та іншу піротехніку. Діти, а чому важливо дотримуватись цих правил? Якщо не дотримуватися цих правил, то можеш загинути. І не тільки ти, а ще й твої близькі та рідні. Правильно, твоя безпека – твоя відповідальність. Юрчико, Алінко, ви молодці і добре знаєте правила поведінки вдома. То тепер я можу бути пожежним? Юрчику, на пожежного ще треба вчитися. Проте я спокійний за твою безпеку та безпеку твоїх рідних. А як себе вести? Та що робити, якщо пожежа все-таки трапилась? Дивись у нашому наступному відео. Побачимось! Па-па!